Вітаю! Часткова мобілізація в Росії. Збройні сили і далі визволяють окуповані території. А колаборанти прагнуть уникнути відповідальності. З вами програма «Воєнкор». Про ці та інші новини – далі. Мінус 300 тисяч. Кремлівський диктатор оголосив часткову мобілізацію на Росії. Яким тепер буде перебіг російсько-української війни, спрогнозував наш військовий експерт Петро Черник. Росія втретє за неповних 110 років проводить мобілізацію свого населення. Це було в 1914 році напередодні Першої світової війни, 1941 році в ході Другої світової війни і ось зараз в ході так званої спеціальної воєнної операції, котру вони приводять в Україні. Що це означає? Росія стратегічно терпить нищівну поразку від України. Росія не може цю поразку прийняти, бо якщо це станеться, Путін втратить своє життя, а Російська Федерація стане на шлях свого розпаду. Оцих 300 тисяч людей, котрі задекларовані до призову, поставлять під штик. Дійсно, це буде дуже низькопробний матеріал. Ніхто їхньою якісною підготовкою займатися не буде. Автомат Калашникова, кілька ручних гранат, РПГ-18 – от усе, що їм дістанеться. До місяця часу слід очікувати першої хвилі оцих мобілізованих людей в сучасній російсько-українській війні. Жодним чином не можна легковажити цією силою. У стратегічному підсумку Україна неминуче отримає перемогу. Однак ця боротьба буде затяжною і виснажливою. У нас величезна підтримка цивілізованого світу, і наша філософія перемоги лежить усього у трьох речах. Терплячість, здоровий глузд і якомога більше зброї від наших союзників. Як тільки запрацює ленд-лиз у найближчий місяць, не маю ні найменшого сумніву, Україна отримає достатньо сучасного озброєння, в першу чергу авіації, що й допоможе переламати хід цієї війни. Тож треба дуже стримано і уважно ставитися до того, що відбувається у противника. Ресурс у 300 тисяч великий, серйозний, але їх можна перемогти. Шанс вижити. Українські захисники на Донеччині запускають агітаційні снаряди за допомогою РСЗО «Град», закликаючи ворога здатися, аби вижити. Як це працює, бачила Поліна Коваленко. Кожного дня наші захисники виконують бойові завдання та не забувають про інформаційний фронт. За допомогою РСЗВ «Град» вони надсилають нашим противникам листи нагадування про те, чия це земля та які будуть наслідки їх загарбницьким діям. Снаряди реактивної системи залпового вогню споряджають агітаційними листівками, які закликають окупантів здатися у полон або ж втікати з позицій. Листівки прицільно доставляються до попередньо розвіданого місця розташування противника. Суть застосування агітаційних снарядів полягає в тому, що споряджений снаряд найвищої траєкторії, яку він буде підлітати над ціллю, тобто над противником, розкривається, трубка виштовхує капсулу, з якої будуть вилітати листівки. Зараз вітер нам буде допомагати, вітряна погода, яка буде поширювати листівку на велику площу. За декілька годин роботи хлопці працюють по двох-трьох напрямках, щоб якомога більше окупантів отримали повідомлення. Артилеристи споряджають боєкомплекти та виїжджають на позиції, де з агітаційними снарядами працюють так само, як і з бойовими. На лінії зіткнення Збройні сили України звільнили селище Долина. Про наслідки тимчасової окупації розкаже Марія Бібік. З березня селище Долина, що на Донеччині, знаходилось на лінії зіткнення. Російські військові намагалися штурмувати позиції наших бійців, але щоразу зазнавали втрат та відходили. Більшість населених пунктів Донеччини постраждала від снарядів росіян. Розтрощені будинки та протитанкові міни обабіч дороги дають зрозуміти, що тут велися запеклі бої. Не було такої хвилини, щоб нічого не прилітало. Тобто одні розриви, тобто розрив за розривом. Це зараз тут тихо. Самі бачите, скільки цих боєприпасів валяється, розірваних касет із урагана. Вони осіли десь тут пару цих кілометрів туди в сторону Ізюма, вони там осіли в посадках. Видно, як начався вже наступ на самий Ізюм, і вони учуяли, що тут в них не буде прикриття, і що ми їх вже замикаємо в кольцо. Вони просто все покидали і повтікали, порядка 10 танків залишили, автомобільну техніку і все.
Саме ця техніка намагалася зайти в долину. Але ще на підступах до селища українські військові завдали вогневого ураження. Російські танки БМП та БТР не змогли доїхати до місця призначення. Разом з екіпажем вони назавжди залишаться в українських полях. Артилерія хорошо працювала. Це закордонна така катура. А вони тільки учуяли, що ми даємо їм відсіч, вони кидали все. Самі бачите, хороший ленд-ліз отримали від них. Танки, БМП, МТЛБшки, автомобільна техніка, там КАМАЗи, Урали, все що угодно. Накивали п'ятами. Наш воєнкор Олег Дудко побував у ще одному звільненому селі на Донеччині. Що залишили після себе російські загарбники – далі в сюжеті. За моєю спиною селище Пасіка, яке було деокуповано в ході успішної наступальної операції наших військових. А ось цей металобрухт – усе, що залишилося від російського танчика. Дороги Донеччини всіяні згорівшою російською технікою. Сотні знищених броньованих машин – це все, що залишилося від наступального потенціалу загарбників. Росіяни і кавказці були всі. У кавказці швидко свалили. Спочатку приїхали так, Аллах Акбар тут. А потім через неділю їм дали прочухана, і вони одразу свалили. Колона стояла, розбили її. І там 5 бурятів в одній хаті лежали. Так вони їх не хоронили, десь в огороді зарили, там же ж. А своїх старались вивозити. Селище Пасіка було окуповано рашистами понад 5 місяців. І увесь цей час ворог нищив та грабував усе, що траплялося йому на очі. А росіяни – це не люди. Це не люди. Якби ви бачили, ці ж люди покидали свої хазяйства, у нас дуже багато село це було студенок. Коровки, відбиті лапочки, роги відбиті, телятка обгорівші. Оце все бігає, пищать, верещать. А стільки людочок там лежали, там стільки турбель. Ті, що приїхали, нам переказували, дихати нема чим. Завдяки вмілим діям наших військових, окупанти зазнали значних втрат та, залишивши свою техніку і боєприпаси, відступили з Пасіки та навколишніх сіл. Ми дуже чекали, що прийде наша армія, вірили в це. І ми дуже раді. Хлопці, оставайтесь живими і освободіть всю Восточну Україну до самих морів. Зачекалися? Всі колаборанти і зрадники, які співпрацювали із злочинною псевдовладою на окупованих територіях, відповідатимуть перед українським судом. Подробиці в сюжеті. Збройні сили України крок за кроком звільняють тимчасово окуповані росіянами міста та селища по всій лінії фронту. Окрім розтрощених ущент будинків і об'єктів інфраструктури, загарбники залишають техніку, боєприпаси і навіть особисті речі. Втікаючи з України, окупанти кидають на призволяще і своїх поплічників-колаборантів. Або вони спробують втекти, і ще невідомо, чи впустять їх Росія на свою територію, навіть якщо дала свій паспорт. Або колаборанти будуть засуджені згідно з чином законодавством України. Завдяки професійним діям Служби безпеки України жодному зраднику не вдасться уникнути покарання за злочини, які вони вчинили проти України та українців. Завдяки СБУ зараз маємо впевненість, що в окупантів не буде жодної опори на українській землі. А тим, які думають, що вчасно накивали п'ятому, українські партизани переконливо нагадують, на чиїй землі вони захотіли російської влади. Мистецтво бою. Українські захисники щодня вдосконалюють свої навички на фронті, проходять бойове злагодження. Як армійці готуються до війни, бачила Євгенія Гордієнко. Професіоналізм потребує постійного навчання та вдосконалення. Наші військовослужбовці на передових позиціях, попри бойові дії, відпрацьовують витримку, влучність та витривалість. Адже правильно кажуть, важко в навчанні, легше гнати ворога з рідної землі. Наші військовослужбовці пройшли бойове злагодження. Вони не тільки відпрацювали техніку бою, але й морально підготувалися до виконання завдань за призначенням. Сьогодні обстріляли бійці, відпрацювали основні базові навики. Це, по-перше, бойове злагодження, коротке. Наскільки є час, наскільки відпрацьовуємо. Також відпрацювали роботу в двійках, роботу в групах. Щоб люди відчули, що таке окоп, що таке БМП-3, як вони стріляють, як стріляють їхні автомати, щоб вони розуміли, коли працюють 8-10 автоматів групою. Привикали до шуму, привикали до мін. Умовно! Піхота противника! Загальне бойове злагодження, скажімо це так.
Військові відпрацювали влучність пострілів, пройшли обкатку БМП, практикувалися евакуювати пораненого з поля бою та працювати в команді. Командири створюють умови, максимально наближені до бойових дій. Темп навчань шалений. Бійці повинні миттєво реагувати на команди та виконувати поставлені задачі. Швидше пулі потрібно бути, швидше рти для того, щоб вижити. Це дуже важливо насправді. Чим швидше ти робиш, тим більше шансів вижити побратими. Кожну вільну хвилину наші захисники присвячують вдосконаленню та відпрацюванню своїх бойових навичок. Адже зовсім скоро вони мають використати весь арсенал своїх вмінь у боротьбі з ворогом. Це всі новини на сьогодні. Побачимось за тиждень. Слава Україні!